Північна Корея запустила нову балістичну ракету. Вона піднялася на рекордні для Пхеньяна 4 тисячі кілометрів. За даними уряду Японії, снаряд був у повітрі майже 50 хвилин і упав у японських водах. Інших деталей поки що не повідомляють. У Сеулі вже відреагували власними ракетними тестами. Востаннє КНДР проводили випробування більше ніж 2 місяці тому. Тоді ракета пролетіла над японським островом Хоккайдо, подолавши понад 3 тисячі кілометрів.